Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Відставний американський генерал і колишній директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Девід Петреус підкреслює, що армія Сполучених Штатів може взяти участь у війні Росії з Україною, якщо у такій війні дійсно відбудуться карколомні зміни. Очевидно, що генерал, який першим з представників американського істеблішменту, не виключав можливість військової відповіді на ядерний удар Росії проти України, і зараз має на увазі в якості приводу для такого втручання саме використання Російською Федерацією ядерної зброї або якоїсь іншої зброї масового знищення. Є досить показовим, що навіть в такій ситуації генерал Петреус практично виключає можливість участі НАТО у війні Росії проти України. І підкреслює, що Сполучені Штати можуть діяти або самостійно, або на чолі якогось багатонаціонального контингенту. Це означає те, про що вже неодноразово говорили у кулуарах. Навіть в разі найбільш негативного розвитку ситуації у війні Росії проти України, не варто очікувати, що в Північно-Атлантичному Союзі буде знайдений консенсус щодо спільного реагування країн-членів НАТО на таку загрозу. І таким чином Сполученим Штатам, якщо вони захочуть дати відповідь Росії, продемонструвати неможливість використання ядерної зброї чи якоїсь іншої зброї масового знищення під час цієї війни, доведеться виступати самостійно або створювати коаліцію союзників, які будуть готові разом із Сполученими Штатами діяти саме з точки зору силового удару на російські дії. Це, погодьтеся, досить серйозно відрізняється від слів генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який підкреслив, що країни-члени НАТО будуть готові надати реальну військову підтримку Фінляндії і Швеції в разі, якщо проти них буде здійснений акт агресії ще до того моменту, як обидві ці країни будуть остаточно прийнятими до НАТО. Втім, поки що питання про застосування Російською Федерацією зброї масового винищення залишається теоретичним питанням цієї війни. А практичними є масовані атаки Російської Федерації на об'єкти української інфраструктури. Очевидно, що президент Російської Федерації Володимир Путін мав на меті, коли ухвалював рішення про такі атаки, знищити українську критичну інфраструктуру ще до зимових місяців, щоб таким чином примусити українську владу до капітуляції. Вже сьогодні представники українського політичного керівництва закликають до відповіді Росії у зв'язку з її агресивними діями проти української інфраструктури. А прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підкреслив, що зараз може бути спровокована нова багатомільйонна міграція з України до країн Європейського Союзу. І для того, щоб люди могли залишитися у своїх домівках, потрібно зробити досить серйозні зусилля і по забезпеченню України протиповітряної оборони, і по підтриманню української системи енергопостачання, створення якихось мобільних інструментів для підтримання цієї системи і, звичайно ж, до реальної енергетичної допомоги Україні в разі, якщо вона буде такої допомоги потребувати. Зокрема, мова може йти про те, що Україна, яка ще нещодавно постачала електроенергію до країн Європейського Союзу, зараз буде потребувати постачання електроенергії у зворотньому напрямку. І таким є реальність нинішнього етапу війни Росії проти України, який перетворився у свідоме знищення саме цивільної інфраструктури. І як вже неодноразово доводилося підкреслювати, це і є реальною метою російського президента Володимира Путіна, який дійсно бажає, щоб якнаймога більше українців залишили свою країну і таким чином створили можливості для наступів його армії в майбутньому. Там, де вже практично буде тільки військовий опір, там, де вже не буде жити цивільне населення. Саме цього домагається російський диктатор. І, до речі, те, що він цього домагається, видно також і по ситуації навколо Херсонщини. Окупаційна влада
Херсонської області практично вимагає від населення правого берегу Дніпра залишити Херсон та інші населені пункти Херсонської області і переправитися на лівий берег, там, де окупанти сподіваються зберігати свою владу, там, де вони збираються організувати опір наступу українських збройних сил. Але, як бачимо, вони хочуть, щоб українські збройні сили наступали в ситуації, коли мирного населення на території Херсонської області практично не залишилося. А людей, які переселяються з правого берега Дніпра на лівий, вони заохочують їхати до Російської Федерації, навіть отримувати там житло, щоб не повертатися на територію України вже ніколи. Тобто мова йде про абсолютно свідому тактику знелюднення ворожої для Володимира Путіна та російських спецслужб території, яку вони намагаються захопити і знищити. В цій ситуації, звичайно, є дуже важливою міжнародна підтримка України. І буде ця підтримка залишати ще й від того, яку позицію будуть займати політичні лідери різних країн, насамперед найближчих союзників України. У Великій Британії, яка з цими днями, розгорнулася справжня боротьба за лідерство у консервативній партії. Після недовгої кар'єри Лі Страс на посаді прем'єр-міністра Великої Британії стало очевидним, що британським консерваторам потрібно якнаймога швидше вирішити, хто очолить новий уряд країни. В перші години після відставки Лі Страс вважалося абсолютно очевидним, що фаворитом перегонів і у фракції консервативної партії, і у членів цієї ж партії буде опонент Лі Страс на попередніх перегонах боротьби за крісло лідера партії та прем'єр-міністра країни, колишній міністр фінансів Великої Британії Ріші Сунак. Однак виклик Сунаку прийшов від попереднього прем'єр-міністра Великої Британії і його непримиренного опонента Боріса Джонсона. Пан Джонсон не може дарувати пану Сунаку відставки і того, що той був один з перших лідерів консервативної партії, який закликав до відставки самого Джонсона. Колишній прем'єр-міністр вже повернувся до Великої Британії, він проводив відпустку на Карибських островах і активно включився у боротьбу за лідерство. Зараз вважається, що обидва реальні фаворити, і Боріс Джонсон, і Ріші Сунак, вже мають більше 100 підписів депутатів від британської консервативної партії. Це означає, що вони можуть пройти або через голосування в самій парламентській фракції, якщо третя претендентка на посаду лідера консервативної партії пані Мордаунт отримає таку ж кількість голосів, більше ніж 100 голосів депутатів-консерваторів, або ж відразу пройдуть через обрання лідера партії шляхом онлайн-голосування активістів цієї політичної організації. І тут Боріс Джонсон має більше шанси перемогти, ніж його опонент, колишній міністр фінансів. І таким чином має шанси буквально через 45 днів повернутися знову на посаду прем'єр-міністра. Однак це буде непроста ситуація, і ніхто сьогодні не може сказати, яким буде її розвиток і хто буде формувати новий уряд Великої Британії в умовах цієї серйозної економічної і соціальної кризи, яку переживає ця дружня до України держава. А у іншій державі, яку важко назвати дружньою до України, у Китайській Народній Республіці все без змін. Генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін безпрецедентно переобраний на посаду генерального секретаря Центрального комітету партії на пленумі ЦК, що відбувся невдовзі після закінчення партійного з'їзду. Це дійсно важлива подія, тому що досі жодний з керівників Комуністичної партії Китаю не переобирався на третій термін аж з часів смерті багаторічного вождя китайських комуністів, одіозного Мао Цзедуна. І
в китайській компартії саме тоді вирішили, що генеральний секретар Центрального комітету партії має бути на своїй посаді не більше як 2 терміни, як і інші відповідальні керівники держави і партійних структур. Сі Цзіньпін зламав цю важливу традицію, і очевидно, що Китай зараз від режиму колективного керування країною, який спостерігався практично з 1976 року, коли померли в один і той самий рік голова Китайської комуністичної партії Мао Цзедун, прем'єр адміністративної ради КНР Джо Енлай і голова Всекитайської ради народних представників Джу Де, переходить до нового режиму одноосібної влади. Колективне керівництво партії, яке фактично було за великим рахунком автором всіх тих економічних змін, що відбувалися в Китайській Народній Республіці, закінчується. Не знаю, на скільки років, однак абсолютно очевидно, що це закінчення колективного керівництва дасть ознаки на різних кризових явищах у Китаї. І зараз, як ми бачимо, Китай не соромиться підтримувати не тільки Росію у її війні з Україною, хоча й формально виступає за мирне врегулювання конфлікту, але й підтримує Іран після того, як країни Європейського Союзу запровадили санкції проти цієї авторитарної держави саме за те, що Іран поставляє дрони для російських збройних сил, дрони, які атакують житлові будинки і об'єкти критичної інфраструктури. Так що і тут, як бачимо, керівництво Китайської Народної Республіки абсолютно чітко дало зрозуміти, що воно сподівається на поразку України і на поразку цивілізованого світу у цій жорстокій війні, яку 24 лютого 2022 року організував вірний союзник Сі Цзіньпіна і китайських комуністів, бундючний Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!